Вітаю, мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». До генерального плану розвитку Дніпра внесені зміни. Відповідний проєкт оновленого генплану вже з'явився на сайті міськради. Тепер його повинні розглянути депутати на своїй сесії. Нагадаємо, що зовсім недавно у лютому депутати приймали новий генплан, після того, як їх до цього примусила громадськість через суд. І ось минуло буквально декілька місяців і з'явилися нові зміни у головному містобудівному документі мегаполіса. Коли сесія у лютому приймала новий генеральний план, головував на ній секретар міськради Олександр Санжара. Сам міський голова Борис Філата, вкотре, як відомо, завжди уникає особисто підписувати сумнівні документи або головувати на заходах, на яких повинні ухвалити скандальні рішення, того разу теж на сесію не прийшов. Так, сьогодні я буду вести сесію, бо міський голова зараз на важливій зустрічі. І дуже швидко стало зрозуміло, чому пан Філатов не захотів брати на себе відповідальність за прийняття головного містобудівного документу. Він виявився дуже сумнівним. Під час розгляду до документу виникло багато питань з боку представників фракції «Слуга народу». Громадські організації і адвокати виклали рішення суду, де не було враховано, мені здається, ці громадські слухання під час суду. Це перше. І друге, скажіть, будь ласка, я так розумію, що ви всі спираєтеся на те, що нібито пройшло 5 років і вже можна оновлювати генеральний план. У нас з 21-го року, мені здається, є постанова Кабміну, де чітко має бути враховано, обов'язково має бути захисні споруди. Ми знаємо про це. Чи врахували це в генеральний план? Бо ми там не бачимо пункту в змінах, щоб ви додали це до генерального плану. Тобто, якщо автор проєкту посилається на те, що 5 років минуло, то ж треба врахувати вже і той закон, який діє сьогодні. Врахували ви цей закон там якимось чином чи ні? Руслан Іванович, будь ласка. Я ще раз хочу наголосити, що процедура розроблення була завершена в березні 2020 року. Тобто є розроблена проєктна документація, яка пройшла експертизу. І саме тому вона зараз внесена на розгляд. Ті зміни в процедурі, в змісті містобудівної документації, які відбулися після, вони мають бути враховані під час подальших змін до містобудівної документації. Тобто зараз є намагання привести у відповідність і завершити ту процедуру затвердження міської ради, яка була проведена протягом 2018-2020 року за нормативами, які діяли на той момент. Тобто керівництво мерії не приховувало. Новий генплан приймається, що називається, у сирому вигляді і потребує ретельного допрацювання. Фактично, це був документ, що відповідає реаліям 2019 року. Тобто депутатам пропонувалося затвердити генеральний план, який не враховує усіх існуючих містобудівних вимог. Зокрема, в документі не передбачені інженерно-технічні заходи з цивільного захисту, хоча такі мають бути. Депутати від «Слуги народу» пропонували провести нові громадські слухання та врахувати зміни у містобудівному законодавстві. Втім, головуючий на сесії секретар міськради Олександр Санжара, якому забракло контраргументів, вирішив припинити дебати, поставивши новий генплан на голосування. Так, добре, давайте процедурно. Пропозицію пані Бедлецької послухали. Ставимо на голосування пункти 4.3.4.4, так як? 4.7.4.8, я пропоную. 4.7.4.8. Так. Ставимо на голосування, хто вважає, що потрібно там умовно відкласти на наступну сесію, бо до наступної сесії ці документи якимось чином зміняться, вони не зміняться, вони пройшли державну експертизу. Ну, тобто, хто вважає так, голосує, а хто вважає не так, не голосує. У підсумку новий генеральний план таки прийняли. 6 депутатів від «Слуги народу» утрималися, всі інші з промерської більшості проголосували «за». До опрацювання генерального плану, який промерська більшість прийняла у сирому вигляді, обійдеться міському бюджету, тобто усім нам, недешево. Наприклад, за ті перші правки, що внесли і зараз пропонують на розгляд, із міської казни вже заплатили доволі кругленьку суму.
Так, самі зміни були розроблені Державним науково-дослідним інститутом проєктування міст «Дніпромісто» імені Білоконя. Відповідного тендеру знайти у системі «Прозора» не вдалося. Це може свідчити про те, що роботи відбувалися за так званою переговорною процедурою. Скільки за них заплатили з міського бюджету – невідомо. Зате відомо, що потім експертизу цих змін міськрада замовила підприємству «Укрдержбудекспертиза» і заплатила за це 349 тисяч гривень. В пояснювальній записці до документу говориться, що необхідність внесення змін обумовлена виникненням потреби у розміщенні об'єктів, що забезпечують громадські інтереси. А саме, зміна функціонального призначення окремих територій з метою розміщення на них нових кладовищ. А також зміна функціонального використання окремих територій міста з метою урахування громадських інтересів та реалізації інвестиційного проєкту. Зміна функціонального використання окремих територій міста з метою урахування громадських інтересів та реалізації інвестиційного проєкту. Досить цікаве формулювання. Аби зрозуміти, що за ним ховається, я вирішив проаналізувати зміни в новому генплані. Далі буде багато картинок. Почнемо розгляд запропонованих змін із вулиці Набережна Заводська та прилеглих до неї територій. Зліва на малюнках те, що є зараз, в існуючому генеральному плані, а праворуч – це те, що пропонується. Так, при порівняльному аналізі старого та нового генпланів бачимо зміну функціонального призначення трьох ділянок. На місці зелених насаджень в цій локації пропонується зробити так звані громадські зони. Перша така ділянка знаходиться в районі Кодацького мосту. Друга – на косі, навпроти парку «Молодіжний». А ось це – третя ділянка із зеленою зоною, яку скоротять. Бачите цю червону пляму? Це і є майбутня територія громадського призначення. Аналогічні зміни чекають дніпрян і в районі Запорізького шосе. Тут пропонується змінити призначення одразу чотирьох ділянок. Так, змінена зі складської зони на громадську забудову територія на бульварі Зоряний, де планують будувати багатоповерхівку. А ось навпроти вулиці Космічної, де вже побудовані житлові комплекси, громадська зона відійде під новий житловий комплекс. На житловому масиві Тополя по Запорізькому шосе також зелені зони віддають під громадське користування та житлову забудову. Окрім цього, в проєкті змін генерального плану в районі проспекту Праці великий шмат зелених насаджень стане локацією громадського користування. Торкнуться зміни і набережної Перемоги. Тут при порівняльному аналізі старого та нового генплану виявлена зміна функціонального призначення двох ділянок. Перша на бульварі Слави. Вона з громадської території перетвориться на зелену зону. Це, мабуть, єдина позитивна зміна в генеральному плані, яка стала можливою внаслідок тривалої боротьби мешканців Перемоги з мерією. Людям вдалося відстояти свої інтереси. Але, на жаль, не всі набережні на Перемозі так пощастило. Так, на ділянці від МРФО Херсонського мосту до скверу Прибережний вся територія стала так званою громадською зоною. Свого статусу остаточно позбулися невеличкі зелені клаптики. Ну і на сам кінець вулиця Макарова. Тут значні зміни передбачені навколо парку «Зелений гай». Пропонується дуже сильно змінити конфігурацію паркової зони та території навколо неї. Підсумовуючи, можна сміливо казати, знищення зелених зон у Дніпрі продовжується. І нові зміни до генерального плану міста лише підсилюють цю тенденцію. Нові зміни повинна затвердити міськрада. Тільки після цього вони наберуть чинності. З урахуванням того, що мер має депутатську більшість, можна не сумніватися, що зміни ці затвердять. Причому найближчим часом. Важко сказати, що цьому може протиставити опозиція та громадськість, хіба що боротьбу в судовій площині. Втім, я повторюся, можна не сумніватися, що за цими коригуваннями генерального плану підуть нові, за які знову будуть платити чималі гроші з міського бюджету. Будемо відслідковувати ці процеси та аналізувати їх. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось! We'll be right back.